що втілилась у реальність. 200 тисяч унікальних тюльпанів, що розцвіли поблизу Ужгорода – це нова туристична локація, що стане справжньою родзинкою рідного Закарпаття. Завжди виносила ідею щось створити такого яскравого, барвистого, надзвичайного парку, який би радував кожну душу, українську, за кордону, щоб до нас приїжджали і відпочивали. Просто коли людина заходила сюди, вона забувала за всі свої проблеми і всі негаразди. На сьогоднішній день тут розцвіло 80% тюльпанів. Ці тюльпани завезені з Голландії, вони сортові. Кожну цибулинку пані Наталія разом з друзями та сім'єю висадили особисто. Працювали, незважаючи на погодні умови, адже прагнули якнайшвидше створити куточок раю на рідній українській землі. Сорт, да, і різні його види. Тобто 19 видів тюльпанів Тріумфа засаджені у цьому, в цій плантації. Засновники парку – родина Ценклер. Власноруч створили цю красу. Тому раді розділити її з усіма поціновувачами прекрасного. Наша була дуже давно створити щось для людей, яке, щоб їх надихало, щоб вони прийшли сюди відпочивати, щоб вони насолоджувалися не тільки зовнішньою красою, а й красою, яку створила природа і людей. І тому ми виношували цю мрію майже 20 років, але втілилася вона тільки сьогодні в життя. І я думаю, що вона на сьогодні вона найбільше потрібна, тому що ситуація, яка склалася в нашій країні, я думаю, що це дуже важка ситуація, і людям потрібна краса, натхнення, відпочинок і радувати душу й очі. Тюльпанові грядки утворили справжній квітковий килим, який зачаровує всіх, хто хоч раз його побачив. Місце, де цвітіння тюльпанів відкривається у всій своїй красі. Парк «Парадайз», я думаю, що стане туристичною родзинкою не лише Ужгородського району Закарпатської області, а й всієї України. Дякуємо господарям, які сьогодні влаштували для нас маленьку Голландію. Люди знайшли таку чудову справу, яка заспокоює і дарує нам якісь позитивні емоції. Мені приємно, що до цього причетна моя колега Наталія Мушак. І це яскравий приклад того, що можна лікувати не тільки тіло, а й наші душі. І це яскравий приклад відповідального бізнесу, соціального бізнесу. На алеях з тюльпанами розмістили фотозони, де кожен охочий може зробити свою особливу світлину. Дуже гарно тут, яскраво. З дітками приїхали вигуляти їх трошечки. Для розвитку дітей, щоб вони більше бували в якихось таких яскравих місцях, щоб відірвати їх від інтернету, від телефонів. Декілька світлин зробили. Дуже гарно нам подобається. А ми приїхали з Донеччини і така віддушина вона потрібна для нас. Бо то ми відпочиваємо серцем, душею, нам дуже подобається. Дякую.
Вартість входу у будні – 100 гривень, а у вихідні – 200. Частину коштів родина перераховує на підтримку Збройних сил України. Решту ж планує спрямувати на розвиток парку, аби відкрити ще більше прекрасних локацій, де поєднуються праця людини та диво природи. Подальші наші проекти не зупинятися. З правої сторони в нас буде цвісти лаванда. Ми хочемо побудувати весняний парк з весняними клумбами, з ландшафтним дизайном. Озеро ми плануємо через місяць почати рити, де буде теж навколо бесідки, відпочивальна зона. Тобто я надіюся, що ми дуже за короткий термін, якщо нам допоможуть наші відвідувачі, створимо 6-гектарний ландшафтний парк. Ландшафтний парк зараз працює, в принципі, щоденно, є з 9-ї години до 8-ї. Один мінус великий того, що тюльпани мають дуже коротке цвітіння, це тільки 2 тижні, а ми вже, можна сказати, тиждень цвітемо. Тобто я запрошую всіх, щоб швидесенько йшли, дивилися на цю красу, тому що ця краса, на жаль, минуча. Подорож долиною тюльпанів стане справжнім святом для душі та серця. Знаходиться дивовижна локація на Ужгородщині, на околицях села Тиглаш. Тому українці мають унікальну можливість насолодитися прекрасним цвітінням та відпочити не лише тілом, але й душею.